Старі радянські стоматологічні крісла та кабінка, схожа на клітку. Так раніше виглядала кімната для донорів, розповідає Ігор Дожденюк. Такий вигляд приміщення лякав пацієнтів. Саме тому й було прийнято рішення оновити донаційну залу та кімнату для здачі крові. Ми робимо все, щоб донору було дуже комфортно. Все, що можемо, ми це робимо. І вважайте, що ці умови, які тепер зроблені, це зроблено, ну, і для нашої роботи теж. Але в загальному і в основному це зроблено для людей, які приходять здавати кров, це для донора. Тобто сам комфорт, сам настрій моральний. Оце ми хочемо покращити для людей, які приходять здавати кров. На Прикарпатті живуть понад 3,5 тисячі почесних донорів, які здали більше 20 літрів крові. У Івано-Франківську щоденно здають кров близько 40 осіб. Так Андрій Буца з 2015 року встиг здати більше 3 літрів крові та 40 літрів плазми. За це чоловіка нагородили відзнакою «Почесний донор України». Робити добро, я вважаю, то є легко. То не повинно бути ніякої складності робити добро. Тому це не є щось важке і надзвичайне. То повинно приносити задоволення. Не вперше здає кров і Василь Самійло. Каже, донорство крові – це не тільки допомога іншим, але й користь для самого себе. Адже люди, котрі періодично здають кров, живуть на 5 років довше. Перший раз я здав кров – це ще в студентські роки, це було приблизно десь років 15 тому. І після цього я вирішив, що було б добре допомагати людям. Приносити користь. Івано-Франківська станція переливання крові – одна з кращих в Україні. Тут працюють 23 лікаря та 35 працівників медперсоналу. Кожен з них теж є донором крові. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».